За 2018 рік іноземні інвестиції для Хмельниччини склали близько 200 мільйонів доларів. Вкластися у наш край виявили бажання 36 країн світу. Це посприяло збільшенню кількості робочих місць. Протягом року створено в нас близько 16 тисяч нових робочих місць. За рік із тіньових більше 25 тисяч осіб. Але питання зайнятості населення, звичайно, потребує особливої уваги. Більше ніж на 9% в області зменшилося споживання блакитного палива. Цьому посприяло встановлення котелень, котрі працюють на альтернативних видах палива, та відкриття сонячних електростанцій. Введено в експлуатацію 12 сонячних електростанцій. Загалом з відновлюваних джерел енергії вироблено 113,2 мільйони кВт електроенергії, що у 2,3 рази перевищує показники попереднього року. Більше ніж на 40% збільшилась кількість котелень, які працюють на альтернативних видах палива. Що ж до сільського господарства, то тут щороку спостерігається позитивна динаміка. Цьогоріч збільшилися площі посівів щонайменше на 15 тисяч гектарів. Проте цей приріст є не у всіх районах. Сільське господарство показало також непогані темпи. Індекс обсягу сільського господарського виробництва склав 104,5%. Найбільше темпи зростання зафіксовано у Віньковецькому – 139%, в Городоцькому чи Вербецькому районах. Найгірші показники – Волочиський, Красилівський, Кам'янець-Подільський район, які, на жаль, не досягли обсягів попереднього року. Волочиський район захистив голова обласної ради. За його словами, саме цей район є лідером із розвитку тваринницької галузі в області. Кого з року в рік є якісь тенденції, тобто я, якщо наче Волочиський займається тваринництвом, то вже не займається тваринництвом. Максим Посполіта, Микита Бабіч. Головні новини Хмельниччини.